Добрий день, мене звати Юрій Фартем, я продакт-менеджер в компанії Lima Grain Україна. Зараз ми знаходимось біля сорту зимової пшениці, можна сказати, унікальний взагалі в своєму сегменті, унікальний в нашій лінійці, унікальний на ринку України і унікальний перш за все за рахунок таких особливостей, як група стиглості. Це ультраранній сорт. Друга його унікальна особливість – він напівкарликовий, да? Тобто він дуже невисокий. І при таких незначних габаритах, і при такій ранній групі стиглості, в нього рівень врожайності і стабільності, як в середньоранніх, середньостиглих сортів. Інколи в таких умовах, от як зараз, 2023 рік, квітень заливало, а потім травень, півчерня в нас посуха, да? Відповідно, сорти більш пізнішої групи стиглості у нас дуже сильно пригнічувались в даних умовах. Цей за рахунок ультраранньої групи стиглості, за рахунок своїх компактних розмірів, він небагато потребує вологи для формування високих показників врожайності. І, як правило, будь-який рік по стабільності цей сорт самий найкращий. З такими характеристиками дуже легко, дуже багато прикладів не в демо-посівах, не в мікро яких дослідних посівах, в реальних товарних посівах 90, 100, 200, 300 гектар. Цей сорт формує рівень врожайності 9 тонн. Да, це був минулий рік, да, коли технологічно за рахунок ситуації в країні всі скорочували рівень затрат на добрива, на захист і так далі, і так далі. Цей сорт невибагливий, да, і от дуже стабільний, раджу всім звернути увагу на цей сорт. Інша перевага даного сорту – це є те, що за рахунок такої компактності і ультраранності це є відмінний попередник для ріпаку озимого. Як попередник для ріпаку озимого ми переважно використовуємо пшениці і дуже часто ми робимо неправильний вибір, коли використовуємо, наприклад, високорослі сорти десь висотою 1 метр, якоїсь там більш пізньої групи стиглості, це трохи є неправильним. Тобто з таким сортом ви отримуєте найменшу кількість пожнивних решток, да, він дуже рано звільняє поле, відповідно в нас є час, щоб нормально підготувати поле під посів ріпаку, і тому комбінація, да, от цього сорту з подальшою культурою ріпаку зими, вона є відмінною. Тому дійсно звертайте увагу на цей сорт і звертайте увагу не тільки там центральних умов України, цей сорт має бути ще в умовах Західної України. Тому що тут, як правило, звикли до високопотенційних сортів, там середня, середньопізня група стиглості, але от повірте, згадайте минулий рік, згадайте позаминулий рік, на коли, наприклад, цей сорт достигає майже як у зими ячмінь дуже рано, і відповідно є можливість його рано зібрати. От минулий рік, да, коли почались в липні дощі, в серпні почались так само дощі, відповідно, пшениці більш пізні групи стиглості дуже важко зібрати, і в них вже починаються через такі неправильні, неоптимальні терміни збирання, починаються такі проблеми, як фузаріоз на зерні, як проростання в зерні, як вилягання і так далі, і так далі, і так далі. Тому ще раз підкреслюю, цей сорт є унікальний, за комбінацією переваг він обов'язково має бути, я рахую, в кожному господарстві десь на 5-10% в залежності від особливості, але сорт дійсно стабільний, дійсно високоврожайний і відмінний попередник для ріпаку озимого. Знаходиться в ексклюзиві першу репродукцію, тобто можна придбати в компанії Вітагро.